Сегодня мы купили таблетки. Называются Азимед. Торговая марка Артериум. Діюча речовина азитромицин. 50 мг. 3 таблетки, вкриті оболонкою. Коштує 165 гривень. Це десь близько 4,5 доларів. Так, спомагальні вещества, лактоза, моногідрат. Зроблено в Україні. Дивимося, що там всередині. О, так, інструкцію розмотаємо зараз. Азімед. Кіомедпрепарат. 3 таблетки. Інструкція шикарно большая. Читати, не перечитати, так сказати. Фармакологічна група. Антибактеріальні засоби для системного застосування. Макроліди, група. Лінкозаміди та стрептограміни. Азитромицин. Стрептококус, энтерококус, стафилококус. Аеробні, анаеробні, інші мікроби. Будемо використовувати. Азимед.